Боксери з 16 областей України, Києва та Молдови сьогодні розпочали змагання з боксу. Хмельницьку область представляють 25 спортсменів та спортсменок. Боксерський турнір пам'яті Євгена Кужельного у Хмельницькому – це один із двох турнірів в Україні, за підсумками якого чемпіонам можуть присвоїти звання майстра спорту України. Цього року це у трьох вагових категоріях серед чоловіків і одній ваговій категорії серед жінок. Треба мінімум 12 учасників ваговій категорії, щоб було виконання норматива майстра спорту. Це або 3, або 4 бої. Присвоєння звання майстра спорту можливе в вазі 56, 64 та 69 кілограмів серед чоловіків та 54 кілограми серед жінок. У категорії 64 кілограми в червоному боксує Роман Маркарян, неодноразовий чемпіон України серед юнаків, який має звання кандидата в майстри спорту. Спортсмен каже, сподівається на цих змаганнях виконати норматив майстра. У своєму першому бої Роман Маркарян переміг. Тоді ще я був малим, мені було 14 років тільки, а на даний момент на цьому турнірі, якщо я стану першим, то виповню звання майстра спорту. Хмельничанин-авангардівець Іван Кудін теж переміг у першому бої в категорії 56 кілограмів. Моя ціль для початку – виконати майстра спорту, ну а потім далі буду продовжувати досягати цілі своєї в боксі. Молодіжна збірна Молдови на турніри представлена 12 спортсменами. Один із її тренерів каже, спортсмени приїхали за досвідом, бо спортивні звання, присвоєні в Україні, в Молдові треба підтверджувати. За словами Анатолія Ахмадієва, і він, і його колеги сподіваються, що їхні боксери покажуть високі результати. Тренер завжди надіється на це, бо це результат і плід його роботи. Хоча турнір цей сильний, боротьба не буде легка. Змагання в Хмельницькому проводяться багато років. Сюди приїжджають найсильніші спортсмени з України. Змагання триватимуть 6 днів. Фінальні бої відбудуться 27 січня. За словами Андрія Чумакова, президента Хмельницької обласної федерації боксу, у представників Хмельниччини є шанси боксувати в заключній частині змагань. Завжди молодь Хмельниччини здобувала високі нагороди на турнірі Кужельного. І надіємося, що на цьому турнірі теж наші хлопці і дівчата будуть чемпіонами і чемпіонками. Розраховуємо бути в командному заліку в трійці лідерів. Турнір Кужельного – перший етап відбору на чемпіонат Європи серед молоді. Змагання заплановані на вересень у столиці Болгарії. Передуватимуть континентальному чемпіонату всеукраїнські змагання. В жінок вони розпочнуться 1 лютого в Харкові, в чоловіків – 10 червня в Дніпрі. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.